13 липня вугледобувні підприємства ДТЕК «Добропіллявугілля» відновили роботу після вимушеного простою через незатребуваність українського вугілля теплоелектростанціями. Це стало можливим після підписання контракту з «Центренерго» на поставку вугілля із цих копалень. Вугілля буде реалізовуватись за ціною імпортного паритету, що відповідає європейській ціні і значно нижче, ніж газ або вугілля із державних шахт. Контракт заключений на 12 місяців. Ну, в принципі, вот эти вот все сплетни, которые говорят, через два месяца опять Добропилль уволили, кто-то уйдет в простой. Ну, вы знаете, в наше время, наверное, и месяц это довольно-таки длительный период. И мы понимаем, что все-таки угольная промышленность Украины находится в пропасть. Это сейчас, ну, было бы правильнее сказать именно по госпредприятиям, потому что нет никакого развития, нет никакой государственной программы, и шахты просто выживают. Зараз на підприємствах триває підготовка лав до роботи. За словами гірників, довготривала відсутність видобутку позначилась на їхньому стані, оскільки без роботи порода деформується під різким тиском. Після такого длительного простою одразу шахту не запустиш. Вона буде задавлена, вона буде підтоплена, вона буде где-то, може бути, якісь обрушення. Крім того, це потрібно провести всяку діагазацію, розгазування. Люди повинні пройти обов'язково інструктаж первичний, тому що дуже довго стояли. Шахтарі мають надію, що укладений з «Центренерго» контракт дасть копальням можливість працювати у повному обсязі. Нагадаю, впродовж двох тижнів у столиці тривала акція протесту, у якій взяли участь понад 400 гірників «Добропіллявугілля». Шахтарі зазначають, дуже хочуть скоріше повернутися до роботи, а у разі повторної зупинки підприємств готові знову виходити на мітинги.